Друзі, всім привіт! Сьогодні маю важливу інформацію для всіх громадян України, які зараз перебувають на території Польщі і мають ПЕСЕЛЬ УКР. А таких майже мільйон українців. Тому я впевнений, що для всіх це буде корисно і важливо знати. З 1 червня 2024 року в Польщі посилюється контроль за використанням номера ПЕСЕЛЬ. Що, я, кому, я зараз розповім в цьому відео, а вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Ваша активність, ваші лайки, коментарі, підписки на канал дуже допомагають розвиватися цьому каналу і допомагають мені кожного дня для вас записувати нові, цікаві, важливі відео. Тому зробіть це, підпишіться, поставте лайк, зробіть репост і залиште коментар. Дякую вам за вашу підтримку. Одразу до вас є два запитання. Чи маєте ви ПЕСЕЛЬ УКР? Якщо маєте, напишіть «Маю ПЕСЕЛЬ УКР». І чи ви вже встигли заблокувати свій ПЕСЕЛЬ? Отже, з 1 червня 2024 року в Польщі посилюється контроль за використанням номерів ПЕСЕЛЬ. Відтепер низка установ будуть проводити перевірку статусу ідентифікаційних номерів. Що таке блокування номер ПЕСЕЛЬ в Польщі і для чого це потрібно? По-польськи застереження ПЕСЕЛЬ або блокування – це одна з можливостей захистити свої персональні дані та контролювати їх використання. Послуга блокування ідентифікаційного номера ПЕСЕЛЬ доступна ще з осені 2023 року. Однак повноцінна її реалізація розпочалась лише у перший день літа 2024 року. Відтепер, коли ви приходите і з якимись організаціями будете заключати договори, де будуть вимагатися персональні дані і ПЕСЕЛЬ УКР, то ці організації є зобов'язані перевірити наявність номера ПЕСЕЛЬ і чи заблокований він, чи не заблокований. Використання послуги «Защеж ПЕСЕЛЬ», тобто блокування ПЕСЕЛЯ, дає змогу власнику ідентифікаційного номера здійснювати контроль за його використанням. Адже заблокованим ідентифікаційним номером фактично ніхто не зможе скористатися безслідно. Тобто, якщо він буде заблокований і ви його не розблокуєте, то і ніхто не зможе номером ПЕСЕЛЬ скористатися. Ось такий захист. Блокування номера ПЕСЕЛЬ є надійним інструментом для нейтралізації фішингу, захисту від дублювання сім-карти. Тобто, коли вам якісь пропонуються в інтернеті, клікніть, перейдіть по посиланню, десь там дайте свої дані, можливо, хтось до вас телефонує, представляючись банком або якоюсь там фірмою фінансовою і нефінансовою, і де у вас вимагають якісь дані особисті, там номера, можливо, ще щось, прізвища, якісь паролі, логіни, то це може зберегти ваші кошти, ваші дані, якщо ПЕСЕЛЬ буде заблокований. Тобто, якщо ви десь навіть попадете в таку проблему, що ви надасте якісь там дані, а ПЕСЕЛЬ буде заблокований, то ті люди не зможуть скористатися даними з ПЕСЕЛЯ, який заблокований. Таке невеличке пояснення. Особи, які займаються фішингом, можуть видавати себе фінансовими установами та надсилати повідомлення з фальшивими посиланнями, де просять ввести особисті дані. Про це я щойно розповів. Польське міністерство цифровізації підтвердило, що фішинг стає все більш поширеним явищем. За їх даними, спроби крадіжки даних трапляються кожні 40 хвилин. Тобто, кожні 40 хвилин хтось потрапляє на ось таку розводку, де в людей крадуть гроші. Тому блокування ПЕСЕЛЬ УКР допоміжне в цьому випадку. Також зловмисники з використанням викрадених номерів ПЕСЕЛЬ намагаються отримати дублікат сім-карти. Заволодіння чужим номером телефону у деяких випадках надає доступ до проведення банківських операцій чи оформлення кредитів. Ну так, дуже в багатьох людей, напевно, в більшості людей все підв'язано в телефоні, під сім-карту, під номер телефону. І якщо викрасти номер телефону, взнати його, ще якісь логіни, паролі чи телефон вкрасти, звичайно, що можна багато біди наробити. Це теж застерігає, бодай частково, від такої проблеми. Потрібно, щоб номер ПЕСЕЛЬ був заблокований, тоді шахраї не зможуть ним скористатися, наприклад, для оформлення кредиту. Так заявив віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавроцький. До речі, на ось це повідомлення я залишу посилання в описі під цим відео. Ви зможете більш детальніше ознайомитись, коли перейдете за посиланням. Так, як я і говорив скорше, можливість заблокувати свій ПЕСЕЛЬ з'явилася ще осінню 2023 року. І вже певна кількість громадян Польщі цим скористалися. По офіційній інформації, 2 мільйона 700 тисяч громадян вже зробили собі блокаду.
Песеля. Усі, хто має дійсний песель, в тому числі українські мігранти, та користуються сервісом блокування ідентифікаційного номера, насправді отримують доступ до контролю персональними даними. Йдеться про те, що користувач послуги «Защиш Песель» може не лише заблокувати використання ідентифікаційного номера, а й у разі необхідності зняти його блокування. Заблокований песель потрапляє у спеціальні бази даних. Відтак, з 1 червня 2024 року фінансовим установам офіційно заборонено укладати договори з особами, чий песель у статусі заблоковано. Тобто, якщо ви заблокували свій песелюк, і ви нічого зараз не робите, тобто вам не потрібно йти в якісь там ужинди, в банк, чи в якісь там структури, щоб якісь підписати договора, де потрібно вам цей песель показати, відсканувати, пред'явити, то ніхто інший цим скористатися не зможе. І якщо у вас заблокований песель, і хтось таки зробив таку біду вам, викрав дані, не знаю, хоче скористатися вашим песелем Укр, він цього не зможе зробити, бо в базі цей песель є заблокований. Станом на початок червня здійснювати перевірку статусу песель зобов'язані фінансові установи, нотаріуси, оператори мобільного зв'язку, інші організації, які надають послуги з використанням ідентифікаційного номера. Саме тому особи, які постраждали від згаданих вище шахрайських дій, будуть звільнені від сплати кредитів, що були оформлені незаконно. Тобто, якщо вас колись там викрили песель, ви використали ваші дані, ви про це заявляли, але в той момент не був заблокований ще песель Укр, то з вас знімається обов'язок сплачувати кредит чи якесь там фінансове зобов'язання, яке на вас колись хтось виписав, вкравши ваші дані. Відтепер установи, які вимагають погашення кредиту, зобов'язані довести, що не лише забезпечили дотримання всіх формальних процедур, а й переконалися, що дані, на основі яких оформлено кредит, дійсно належать особі, що їх надала. Послуга блокування ідентифікаційного номера песеля доступна всім повнолітнім громадянам, як Польщі, так і мігрантам, які його отримали і в ній активний. Станом на початок червня 2024 року доступні три способи блокування ідентифікаційного номера у органах місцевої влади, на порталі МОБИВАТЕЛЬ, у мобільному застосунку МОБИВАТЕЛЬ. Найзручнішим способом блокування песель є додаток МОБИВАТЕЛЬ. Адже для цього не потрібно витрачати зайвий час на авторизацію на сайті або на візит в державні установи. Користувачі мобільного додатку МОБИВАТЕЛЬ можуть швидко та зручно одним дотиком до екрану у відповідному меню заблокувати або розблокувати свій номер песель. Відтак, наприклад, при підписанні кредитного договору потрібно розблокувати ідентифікаційний номер, підписати, надати свої дані, а після завершення фінансової операції заблокувати його. Все дуже зрозуміло. Тобто, якщо ви собі колись там заблокували номер песель, ви знаєте, що він в безпеці, вам потрібно якусь послугу зробити, від вас вимагають дані песель, ви прийшли в установу, розблокували його через мобільний додаток, зробили все, що потрібно, надали документи і заблокували. І пішли собі спокійно і знаєте, що ніхто не зможе ніяким чином ваші дані вкрасти, викрасти і на вас взяти якийсь кредит, ну, наприклад. Тривалість розблокування або блокування номер песель власник визначає самостійно. Доступно два варіанти. Тимчасове розблокування песель. Блокування знімається на чітко визначений час та дату. Безтермінове блокування песель. Зняття обмеження до наступного ручного блокування у додатку. Все, ви собі вибрали, тицнули, зробили, знову натиснули і пішли. Усім користувачам мобільного додатку МОБИВАТЕЛЬ доступна історія блокування та розблокування номер песель із зазначенням дати, часу та установи, які надавали доступ. Користувачам додатку МОБИВАТЕЛЬ рекомендується увімкнути сповіщення, щоб в режимі реального часу отримувати інформацію про перевірку статусу номер песель, наприклад, державною установою, скасування блокування або автоматичне блокування номер песель, якщо ця функція увімкнена. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона буде корисною і цікавою. Ще раз нагадаю, що в описі під цим відео я залишу посилання на більш детальнішу інформацію. Ви зможете самостійно проаналізувати і знати просто більше. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом та, звичайно, підпишіться на канал. Ця інформація дуже важлива для багатьох українців на території Польщі, тому рекомендуйте її друзям. З вами я завжди Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.